вирізаєте? Картон? Картон просто. Вирізали. Берете банку. Просто закручуємо. Потрібно, щоб віск пропитався через картон, щоб його досить було багато в банці. Так, щоб чим довше буде горіти просто. Прикордонник Юрій показує учням Ужгородського ліцею, як правильно робити окопні свічки. Провів майстер-клас, а згодом до роботи приступають і школярі. Беремо картон і вирізаємо по розміру, і потім ми скручуємо його ось так, і засовуємо сюди, потім вирізаємо ось таку штучку, кладемо її сюди, просто вона трошечки маленька, і потім її заливають воском, і виходить свічка. Треба почекати 2 години, щоб вона застила. Окопні свічки учні роблять для захисників на фронт. Акцію для школярів ініціювали прикордонники. Для цього принесли необхідні матеріали. Роботу учні виконують задоволенням, адже добре розуміють важливість завдання. Я б не сказав, що це важко, це більш цікаво. Такі нові емоції і нові відчуття. Я думаю, що вони їм дуже потрібно, тому що зараз зимка і дуже холодно, особливо в окопах, а їм треба хоч якось зігріватися. На них можна і щось нагріти, собі чайок, кофі. Поки учні працюють з основою для свічки, пані Софія вже підготувала парафін і починає заливати перші вироби. Йде очищений парафін, рахується харчовим. Він не буде так коптити і він не має запаху. Ми залишали як фітіль, ми заливаємо парафін, він трошечки постоїть, картон в себе втягне, скільки йому потрібно, потім ще доливаємо і до 2 годин він має застигнути. Працювали школярі разом з прикордонниками трохи більше години. За цей час вдалося виготовити майже 100 окопних свічок. Їх прикордонники відправлять захисникам на фронт.